Тим часом у мерії запевняють, пенсії та соціальні виплати вінничани отримають вчасно. Сьогодні профінансували останню частину лютневих пенсій, а державні адресні допомоги за цей місяць виплатили згідно графіку. Що ж стосується зарплат бюджетників, розраховують розплатитись до кінця тижня. Хоча все залежатиме від роботи казначейства. Затримки із пенсіями в області виникли всередині лютого, коли люди очікували на виплати за січень. Я отримав. Як нормально? Ні, задержка. 8 днів. Що-то на 3 дні стали позже. Ну, нормально. В той час виникла проблема з єдиним казначейським рахунком, пояснюють у Головному управлінні пенсійного фонду. На сьогодні ж заборгованості по пенсіях немає. Переконують, за лютий гроші вінничани отримають вчасно. Вчора ми закрили 100% виплату через поштове відділення, тому що пошті потрібно ще 2 дні для того, щоб ці кошти рознести. Залишилось 27 мільйонів. Це одноденна виплата. Сьогодні ці кошти ми отримаємо, перерахуємо банкам, і банки сьогодні ж перерахують на вкладні рахунки пенсіонерів. Це підтверджують і у мерії. Сьогодні вінничанам профінансують лютневий залишок – 9 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Валерій Коровій. Щодо зарплат бюджетників, сподівається, розрахуються до кінця тижня. Все залежатиме від казначейства. В зв'язку з останніми подіями в країні воно призупинило деякі платежі. Ми тримаємо постійний діалог з і обласним державним казначейством, і міським казначейством України. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, тому що пенсії також заходять з єдиного казначейського рахунку. Тобто, якщо сьогодні закриваються всі пенсії по лютому місяці, той додатковий ресурс, який буде надходити, він буде спрямовувати, зрозуміло, на виплату заробітних плат. Ну, а адресні соціальні допомоги городяни отримали згідно графіку. Всі 15 видів, що фінансуються з держбюджету. Їх казначейство не блокувало. В січні місяці вони профінансовані в повному відсотку. В лютому місяці також уже всі види адресних державних допомог профінансовані 100% із державного бюджету. Заборгованість на сьогоднішній день у нас немає. Єдине, що у нас зараз відбувається фінансування, це соцпослуги, які фінансуються із місцевого бюджету. Мова про виплату компенсацій тим, хто доглядає за літніми людьми та інвалідами. Їх зазвичай проводять до кінця місяця. Оксана Святенко, Вадим Інжаєвський, телеканал «Віта».